На сході країни знову артилерійські обстріли. Окупанти били з важкого озброєння на півдні Донеччини по Водяному, Широкіному і Павлополю. Обстрілювали зі 120-х мінометів. Вогневі удари зі зброї менших калібрів фіксували і на інших ділянках лінії розмежування. На Світлодарській дузі бойовики випустили майже сотню мін по позиціях військових. Атака тривала майже 3 години. Загалом 22 обстріли за добу. Жоден український боєць не постраждав, повідомили у штабі АТО. З передової матеріал моїх колег. Тут завжди тінь, і в обтіку ще близьких позицій не так видно. Усі можливі отвори в будівлі колишнього інтернату для дітей в місті Мар'їнка драпірують чим можуть. Тут майже завжди темно. З навколишніх териконів, які контролюють окупанти, ворог веде неприцільний снайперський вогонь. Снайпера дуже часто по нас працюють, можна сказати, майже кожен день. Але ми позиції нормально укріпили, замаскували, то в їх поки що, слава Богу, не дуже виходить робота. Майже кожен день по позиціях 30-ї бригади, прославленої у боях за визволення Донбасу, бойовики ведуть вогонь з гранатометів, кулеметів і мінометів. Така крупнокаліберні, виходить, пулемети по нам обстріли. Не було. Ну, прилітало, виходить, десь з терикону. Вот, виходить, ці, як я, 82-й. Як ми себе ведемо, як реагуємо? Ми? По команді. По команді дають команду, отработують просто, стрілець, як буває, більше нічого такого. Навіть не крупно, все нормально. Просто, щоб знали, що ми теж готові дати адекватну відповідь в будь-який момент. Тільки минула ніч для захисників позиції інтернат видалася відносно тихою. Це за весь час ротації військового підрозділу. Проте ніхто не розслабляється, очікують нових атак противника. Українські солдати почали полювання на ворожу броньовану машину піхоти. Спеціально підготовлені групи вели вогонь від самого ранку. Почала працювати БМП-2 з застосуванням ПКТ та пушки 30-го калібру. А і також сьогодні працювала ДШК. По даним радіоперехвату, також нам стало відомо, що ворог буде працювати десь після обідній час. Ворог обстріляв наші позиції з підствольних гранатометів і великокаліберних кулеметів. По наших бійцях російські найманці вели вогонь понад годину. Даніл Снісар, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Новини телеканал «Інтер», Донецька область.